Всім привіт! Слава Україні! З вами Ярік Мазур. Сьогодні ми на ринку в Копані. На ринку Шувар і знімемо вам ціни. Підписуємося на канал, ставимо лайки, підтримуємо канал. Такий от, похоже на Свон Толстой, 17 гривень на гурт. Такий от, 35. Чорний принц. Такий з носиком 13. Гарний помідорчик. Розовий 25. І жовтий 35. Так, такі от чері, 35 на гурт, так? Бачок такий 20 гривень. Помідор такий о, гарний. 18. Гарний помідор. А я хочу на такий. Ну і такий розовий 30 гривень. Баклажанчик сьогодні 50 гривень на гурт. Баклажан 50. А такий о, 30. Жовтий гарний 30, сливка 15 гривень, перший гіркий 150, геркулес 40, а великий 50. Це у нас що за перчик? 50 капія. Капія, невеличка 50. Такий? 35 гривень. І 45 трохи більше. Оскільки? Дякуємо вам. 45. Кабачок 22 на гурт. Так, така от 11 гривень капусточка. Ну і картопля сьогодні по 5 гривень. Пекінка 40 і брокколі 50 на гурт. Отдадуть. Ось свіженькі, годину як різали. 100 гривень, так? Укроп від 80 до 100. Петрушки не бачив, була кучерява за 100 гривень кілограм. І салат був 80 гривень. На гурт 70 можна було б взяти. Цвітної гарної такої сильно немає, а проста така з плямками 15-20. Гурт морква з поля Тернопіль. 90 гривень. А такий, казали, крупний? Такий 110. 110. Такий 90. А мілкий? 65. 65. 90 гривень. 90 гривень. Так. Так, отакий 110 крупний. Єсть. І за 110. А це його показало, це його почом? Так. По 10 гривень. Це булька 23-25 на ринку. Бурячок. Бурячок 8-10 і морковка 16-17, така нормальна. Менш там є по 12 гривень. Перший крупний. Так, ще ось зустрів хлопців з такої волонтерської організації. І хлопці вам зараз розкажуть. Слава Україні, друзі! Волонтери милосердя, ми не зупиняємося і продовжуємо надалі допомагати нашій країні, а саме нашим захисникам, котрі знаходяться на передовій. Зараз ми знаходимося на ринку Шувар. Дуже дякуємо усім підприємцям, котрі допомагають нашим захисникам, надають овочі, фрукти, усе те, що необхідно, аби наші бійці мали силу бити ту нечисть. Звертаюся і до вас, хто зараз дивиться це відео, продовжуйте допомагати ЗСУ, продовжуйте допомагати нашим захисникам, тому що кожного дня в тому числі є і втрати, і в тому числі є і здобутки, перемоги. Тому я впевнений, якщо ми будемо продовжувати такими темпами, такими зусиллями і з таким об'єднанням нашої нації України, то вже перемога не за горами. Слава Україні! Разом до перемоги! Волонтери милосердя! Дякуємо вам! Так, переходимо по посилочці, в описі буде їхня сторінка на Фейсбуці. Фейсбук, Інстаграм, саме там є наша офіційна сторінка. Вже сьогодні ми відкрили збір коштів для наших захисників ДРГ, котрі нещодавно отримали втрати, і в тому числі втрати людей і автомобілів, котрі ми нещодавно також їм передали. Тому допомога необхідна кожного дня. Тому якщо у вас є така можливість, то допомагайте, реквізити, картки і, звісно, звіти. Ми все це викладаємо в соціальних мережах і, в принципі, тут все чисто і правильно, так якби мав поводитись кожен з нас, кожен українець. Допомагайте, і я впевнений, що вже ось-ось ми отримуємо з вами результати, точніше, незалежну перемогу нашої країни. Так, все. Тож у нас канал такий, овочі, фрукти, то хто хоче передати якусь там картоплю або цибульку, так само звертаємося за номером телефона
так, в описі під відео. Так, у нас є номери телефонів, можна просто написати. Особисто я також займаюся цією сторінкою і відписую, спілкуємося. І навіть скажу так, що до нас звертаються інколи люди, оскільки ми військові волонтери, так, і ми спеціалізуємося по тому, що ми допомагаємо військовим. Ну, буває таке, що звертаються люди з обмеженими працездатністю, інвалідністю. Ми також допомагаємо інколи їм. От нещодавно, як правило, жіночка звернулася, адже в неї син 14 років, мати 85 років, і вона сама інвалід. Звернулася просто по допомогу. І ми відправили їм також продукти харчування в Червоноград і на здоров'я. Все, дякую, хлопці, вам. Так, дякую. Все, дякую вам. 55. І мілкий 40 на гурт. Угу. Сливка по 14 зараз така невеличка, і ляголь по 14-15. Ружинка сьогодні 90 гривень кілограм. Виноград такий гарний 65, і такий менший 50. Мінти 17, великий гарний. Голден 15, так? Да? Ага, великий. І гала. Снігерей. 17 теж, так? Так. Якраз 25 гривень. І от турецький 25. На більший гурт ціна, звичайно, менша від ваги, якої ви берете.